З підробними документами, через пункти пропуску чи полями навпростець – фінал один. Але спроби не припиняються. Сотні чоловіків призовного віку буквально штурмують кордони, намагаючись всіма неправдами вирватися з країни. А спритні українці готові їм допомогти. Звісно, не безкоштовно. Наприклад, одеситка, що сама виховує прийомну дитину, шукала чоловіків, які бажають виїхати за кордон у найближчій спортивній залі. Пропонувала їм оформити опікунство над своїм сином. За таку собі оренду дитини просила якихось $1500. Так, жінка допомогла трьом ухилянтам. Упіймали її на четвертому. Прикордонники просто впізнали добродійку з черговим чоловіком. Задержана пропуска, пункті пропуска «Старе Казаче» при попитці виїзду за границю з документами, які оказались фіктивні. Документи були на опікунство дитини. Тепер жінці доведеться відповідати і за організацію незаконного перетину кордону, і за підробку документів. За те, що я йому передала документи, щоб він безпрепятственно пересік границю України. Та що там фіктивне опікунство над дитиною? Вигадливість шахраїв вражає. Найбільш резонансною за всі місяці війни є ось ця спроба. Хіт Ютубу. Батько двох дітей ховається у бейбі-боксі. Чому ви знаходитесь приховано? Тому що мене не хочуть випускати з дітьми. Не можуть прикордонники забути і чоловіків, які заради втечі з країни готові були жіночі колготки надягти. Запрошуємо виїхати з нами для встановлення всіх підстав. За це їм дарували квіти і відправляли до військкоматів. Військовий комісаріат Білгород-Дністровська. Розпись? Те, що ви включили. Ось тут? Так. Але часи таких одіозних методів у минулому. Це було особливо перші, мабуть, місяці війни. Зараз вже більше налагоджена комунікація між всіма підрозділами. Коли ці документи вже перевіряються, вони ретельно перевіряються на кордоні. Тому на даний момент це вже стало важче використовувати саме такі схеми. Тетяна працює у відділі організації прикордонного контролю Південного регіону. Каже, зараз вони миттєво реагують на щоразу нові ідеї ухилянтів. Їх тактика змінюється щоденно. Зараз нам приходиться безпосередньо з пункту пропуска, з місця затримання реагувати на ці злочини, кваліфікувати їх, затримувати усіх, притягувати до відповідальності. Фіктивні документи, які демонструють на кордоні, стали більш якісними та різноманітними. У липовому арсеналі військовозобов'язані, звільнені зі служби за станом здоров'я, інваліди всіх груп, студенти іноземних вишів, волонтери, що супроводжують гуманітарні вантажі. Зловмисники підробляють усе, аби стати єдиним опікуном дитини. Дістають свідоцтва про поховання живої здорової дружини. А найпопулярніша схема – багатодітний батько. Це найбільш такий самий простий спосіб виїхати за кордон. Три свідоцтва про народження свій, закордонний паспорт і, будь ласка, виїжджай. Тому багато підроблених свідоцтв про народження виявляється, які взагалі не існують або видані в незаконний спосіб. Коли прикордонники викривають фальшивку, ухилянти дістають новий козир – гроші. Чоловік з Волині у такій ситуації просто поклав $2000 на стіл. Група реагування для ЦБ. На місці замріть. На місці замріть. Ще одна зі схем – перейти кордон через Зеленку – полями, річками, лиманами, вночі з нібито надійними провідниками. Аналізуючи ці хитрощі, які вони використовують, більшість з них є вкрай ризиковими. 11 чоловік на маленькому човні намагалися через Дністер вибути до Молдови. Люди не дають за свою безпечність, мають намір тільки виїхати з території України. У прикордонних селах є чимало місцевих, що знають таємні стежки в обхід прикордонних застав. До вас підійшли раніше незнайомі вам особи, які запропонували вам заробіток? Да. У чому він виражався? Переправити людину через границю. Знайому вам людину? Ні. Через яку границю? Через цю саму. Але така втеча стрибоку невідома, і часто він закінчується обличчям вниз на пильній дорозі. Зв'язався з людьми, хотів їхати за кордон. Поїхали, покаталися по Мармаївцях, трохи чекали на дзвінок. Поки нам позвонять, куди далі їхати. Кому мали позвонити? Чому водіям. І далі мали переходити? Так, і далі мали сказати, куди мене вести на тій кордон. З
Скільки ж коштують послуги так званих провідників? Виявляється, вилка в прайсі величезна. Що ти за це мав получити? 1000 гривень. І все? Але 1000 гривень – це геть копійки. Ці гроші отримав водій за те, що довіз до кордону. Зазвичай провідники беруть від 1500 доларів до 20. Саме в лівій з боку водія наявні грошові кошти. До речі, у доволі дорогому одеському регіоні ціни на такі кримінальні послуги ще не найвищі в Україні. Я чув, що на Західній Україні ціни ще вищі. Це досить суб'єктивна така ціна, вона ні від чого не залежить, ні від чого не формується. Бачить, наскільки особа хоче виїхати, наскільки їй це необхідно і скільки вона може за це заплатити. Проте розмір заробітку навряд чи вплине на строк ув'язнення. Буде відповідальність від 7 до 9 років позбавлення волі. Більше того, кажуть у поліції, до Верховної Ради вже подали законопроект про посилення відповідальності до 15 років ув'язнення. А на чоловіків, які користуються послугами злочинців, чекає штраф і повістка у військкомат. Марія Тарасова, Михайло Данилов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.